І воно не сталося, як люди, багато хто каже, що сталося, ну, саме собою, що якийсь був там зрив і що творилося щось добре. Візьми кінь, камінь в окно, і сотвориться щось добре, може два окна стане чи що. Тож не, ти розібієш, яку шкоду наробить людина, правда, якщо вона, ну, буде щось зривати, ламати, то нічого хорошого з того не буде. Когда еще он не сотворил ни земли, ни полей, ни начальных пылинок Вселенной. Когда он уготовлял небеса, я была там. Когда он проводил круговую черту по лицу бездны. А где эта черта находится, вы знаете, нет? А? Над космосом, да? Круговая черта, да. Тому що тут далі, якщо читати, і є паралельні місця, які ми можемо по цьому зрозуміти, що саме так. Тому що кругова черта по лицю бездни, це коли написано море і сорвалось, вийшло як би із чрева, да, і він його огородив, да, там, чи загородив, і сказав, і здесь предел надменним волнам твоїм, доселе дійдеш і не перейдеш, це живі його, 38 глава написано, да? А ми читаємо тут, а 8 глава притчі, вона ще більше нам проливає світло на це, як воно все відбувалося. Він каже, «Когда утверждал вверху облака, когда укреплял источники бездны». Ні, вище трохи, 27. «Когда он готовлял небеса, я была там, когда проводил круговую черту по лицу бездны». І от весь космос, да, весь космос, який ми бачимо, зірок, все це воно має приділи свої. Тобто є границя неприступна між світлом і тьмою. Тобто ми в цій тьмі, каже, ми нічого не бачимо, нічого не розуміємо. Але посредством Слова Божого і тої премудрості, яку Бог дає, відкриває нам, коли ми в чистоті ходимо перед Господом, коли ми поступаємо по правді, то ця тайна не відкрита розумним людям. Вона відкривається людям, які мають страх Божий. І тут, якщо ми вище читаємо, то написано, каже, дванадцятий вірш, я премудрість обітаю з розумом і іщу розсудительного знання. Страх Господній ненавидить зло, гордість і високомерие і злой путь і коварні уста я ненавижу. У мене, ну, совет і правда, я разум, у мене сила. І далі, мною царі царствують і повелители узаконяют правду, мною начальствуют начальники и вельможи и все судьи земли. Любящих меня я люблю, и ищущие меня найдут. Меня. Значит, як її шукати? Як знайти істинну премудрість, як, ну, зрозуміти, як, ну, обрести мудрощі, разум, розсудительний мати? Тобто, це говориться про те, що треба чистота в житті. Треба жити свято. Треба жити свято, і вона буде обрита. Каже, це не та мудрость, яка не сходить свише, пише Яков, да? Но земная, душевная, ну, бісовська. Тобто є мудрість земна, душевна, а є мудрість, яка сходить свише від Господа. Да? І от вона обретається людьми, тобто вона обретається нами. Так само і от людина хоче просить мудрості, да? Каже, язичники завжди іщуть чого? Мудрості. Їм завжди не вистачає мудрості. Тобто єлени, там написано єлени, греки, да? Греки на той час, і вони там дуже так, ну, продвинуті були в знаннях, вони якби, і філософія була в них розвинута на той час, і було в них там, ну, багато богів. І якби от, ці боги, вони, ну, яким вони поклонялися, тобто воно ж не явилося, це просто вони видумали звідкись. Це фактично прийшло до них свише, але не від Бога, від тих перших ангелів, які були, які впали, воно прийшло, це знання, це розуміння, яке вони там описують, бо фактично воно соприкасається з цим світом, який був ізначально це допотопний світ. І вони описуються ці, тому що в них откуда ці знання були, правда? Ну, на той час там були ці знання,
Можливо, вони ще передавалися поколіннями людей від потопа, які були, ну, до потопа. Це Сім, Хам, Єфет, тобто і Ной. І якщо вже взяти читати книгу Єноха, там, ну, розумієш, вже про що вони писали, наприклад, що воно не просто людина сама собі видумала, да? Бо каже, бо Господь, ну, якби указує на те, що люди, будучи в цьому світі, поети там, да, ще, ну, якісь складають пісні, пишуть, да, і слухає їх, ми можемо зрозуміти якісь такі речі, які від Господа. Тобто, тому що Бог дає їм так само мудрість, і ми читаємо. Тобто, вже не тільки для віруючих це належить. Тож напевно, що премудрість, вона дається всім людям, да, які шукають цього, які хочуть цього і, ну, стремляться в чистоті жити, то вона й дається таким людям. Тому що іноді тим, кому вона належить, але вони її не мають. Хоча, причому, тому що живуть нечистивим життям. І вона від них не сокрита. Когда он готовлял небеса, я была там. Когда он проводил круговую черту по лицу бездны, когда утверждал вверху облака, когда укреплял источники бездны. Мы не можем разуметь там всех речей, там, и, если там, ну, читать полную Библию, там Езра, когда он своим умом пытался зрозуміти там тайне мироздання, і так далеко зайшов, що прийшов йому ангел Господній, каже: Єзра, нащо ти так далеко заходиш в своєму уму? Я тобі, ну, скажу там такі речі, ну, прості, які від, ну, відносяться до таких людей, як ти. Якщо ти мені відповідь надаси, то я буду тобі об'ясняти, скільки має істочників бездна. І там далі перечисляє, що там ще його інтересує. Тобто Єзра інтересували ці речі, так? Нас вони можуть зовсім не інтересувати, ми читаємо для нас там, ну, що-то там, що там углубляться крепко, там писання. Воно таке, нам треба попроще, да. Ну, це така простота, вона є і глупость. Бо що це неправильно, ми повинні іскати. Тут написано іскати мудрості, іскати цього розсудительного знання, як нам поступати в житті, тобто ми нуждаємося в цьому. І все це зводиться до одного, щоб ми мали страх Божий. І ще раз читаю 13-й вірш цієї 8-ї глави притч. Страх Господній ненавидить зло. От таке, ну, якби определення, що таке страх. Якщо людина любить зло, а що є зло? Тобто людина коварна, да? Людина зазрісна, людина обідчива, людина ропотна, людина незадоволена, людина алчна. Тобто всякі оці такі пороки, це є зло в очах Божих. І такій людині ніколи мудрість не дасться. Да? Но ми читаємо, що були, ну, в Писанні люди дуже хитрі, правда? Дуже хитрі були. І коли люди слухали їх поради, да, то їх життя закінчилося, ну, печально. І ми знаємо ще одного такого, це мудреця, який є діявол і сатана, який звів перших людей, які мали спільність з Богом, і йому вдалося їх, ну, відділити від Бога, розділити з Богом. Тобто, і ми повинні, якби, ці речі розуміти, що нас відділяє, чи що нас розділяє з нашим Творцем, і що йому неприємно в нас. Що ми живучи в плоті, там написано, каже, страх Господній ненавидить зло. А що є зло? І ми, слідуючи Писанню, починаємо розуміти, що зло не все то, що ми вважали злом. Да? Були речі, що ми вважали, а що тут такого? А оказується, це зло. Ми не думали, що це є смертельні гріхи, якісь, які по закону люди робили, їх наказували смертю. Для нас це нічого такого, якби там, що п'яниця і мод, його треба побити камнями, якщо він п'є там і
виносить з хати, і вже це ну, досить було, щоб людину умертвити. Тому що не повинна жити така людина. І по закону, каже, істребі зло серед Ізраїля. Тобто серед себе істребі, тобто побий його камнями, він не потрібний в обществі. А для нас там якісь речі так, ну, засловище отця і мать смертю дам, врет, щось там в сім'ях постійно свариться з батьками, там, да, на батьків може говорити всяко. Ну, люди вже родилися, бо їх попередники те саме робили. Да? І для людей не зрозуміло, там, а для когось там, ну, щось на батьків сказати, для них просто страх такий, вони мають чого, бо вже їх попередники передали добре щось. Тобто вони не засовували своїх батьків. А якщо попередники засовували, то невелике діло, коли діти засовують своїх батьків. А їх діти теж засовують своїх батьків. Тобто це якби вже по крові плоті передається. Так, да, людина має совість, що по совісті десь совість підказує, що це неправильно засовувати батьків. Але людина, ну, раз приступивши це, і воно вже пішло там далі, як по маслу, каже. Тобто вона вже в цьому коріняється тільки. І не дає такого з боку, глянувши на якусь поведінку людей нечистивих. І люди возмущаються, які чисті в цих ну, речах, які цього не роблять, вони возмущені, можуть бути возмущені. Але, к сожалению, такі возмущення, вони определяються Словом Божим теж, каже, коли ми судимо таких людей. Тобто ти робиш те саме. Якщо ти десь не робиш, не дозволяв собі, то це говорить, що в наличі в тебе є в плоті. Чому? Тому що ти осуждаєш другого чоловіка, значить воно в тобі є. Якщо ти його не судиш, ти просто ну, якби таку скорбь маєш в серці, ти сожалієш, що люди так живуть, так поступають, то якби ти свободен. Ти свободен, ти не судиш, просто тобі ну, неприємно таке слухати. Да? І ти десь в кротості можеш підійти і сказати, чоловіче, не гоже так робити, не гоже так робити. І закрирувати, що ти будеш мене вчити там, чи що-небудь, ну, глупо це так. І в таких ну, ситуаціях якби, є люди, да, якими обрітається мудрість, знання, тобто розсудительне, це все. Він може розсуждати, правильно говорити. До таких людей завжди притягує, правда? Людина, коли має ну, мудрість, коли вона має розумні уста, і Слово Боже учить, коли ти знайшов таку людину, то що? То будь біля такої людини, приліпись до нього. Слухай його. Ну, ми прийшли з цього світу, каже, подивіться, хто ви покликані. Нема там нічого такого, на що можна було б звернути увагу, так чи ні? Нема нічого такого, на що можна було б звернути увагу. Але разом з тим Господь одарив свою церкву дарами. Да? Є дар такий слово мудрості, да? Є дар такий слово знання, так чи ні? Є такі дари. І маючи такі дарування, люди, ну, вони мають таку мудрість, таке знання, ну, воно від Бога дано, це дар, воно дається з даром, да? Ми знаємо, немало братів, які вже відійшли вічно, да? Але які були, ну, талантливі, мали таланти определені, вони в церкві служили цілими талантами. І люди приписували ці таланти для них, але це не їхнє, це просто як дар ішло. Для церкви, для збудування тіла Христова, воно дається як дар. Но є ну, не як дар, а вже як, ну, от, воно вважається як дар, але воно переходить людині як спадково. Це є спадщина, тобто від попередників. Да? От, ну, батьки мали певні якісь якості, да? І діти їх наслідують, як негативні, так і позитивні. Як лихе наслідують від батьків своїх, так і добре. Можуть наслідувати від батьків своїх. Але питання в тому, чи він це буде, ну, як він буде цим користуватися, це вже його право, так чи ні? Ну, в людях добра воля. Він по-правильному мав би це правильно робити все, правда? Збагачуватися в цьому, зростати, поступати мудро, чесно, справедливо, да? Боговійний, щоб був чоловік. Ну, людина не обов'язково, щоб вона була така, вона може бути інакше. Батьки були добрі, да? Вони правильно виховували своїх дітей, правильно ходили перед Богом, але діти виросли і вони не захотіли йти такими путями. Вони вибрали свої собственні дороги, і вони, як ну, син Соломона, він каже, мій мізінець, полші чесла, саме його. Тобто я мудріший за свого батька і слухав молодих людей і наробив багато зла для Ізраїля. Багато зла. Значить,
його мудрість, тобто спадково, він мав благословіння, але він неправильно повівся з цим всім. Значить, коли ми дивимося начальників, вони неправильно начальствують, чи вони роблять зло, да, чи вони взяточники, чи вони казнокради, там, то нас це возмущає. Да? Так як ми внизу, а вони вверху, ми возмущені їх поведінкою, так чи ні? Ми лучше їх чи ні? Ми хуже їх. Чому? Тому що ми судимо їх, так чи ні? Ну вони неправильні речі роблять. Неправильно. Звісно, неправильно. Ну, я не знаю, там є, що правильно роблять, а є, що неправильно роблять. І ми возмущені тими їхніми поступками, царями, да? Начальствуючими. І при цій свободі, яку ми маємо, можемо балакати що угодно, зараз ніхто нікого там голову рубати не буде. Якщо узнає чи почує, що ти щось ну, сказав на правителя, да? Як раніше за це можна було поплатитися, то зараз такого нема. Але разом з тим, отримавши таку свободу, якби, скажімо, така демократія, можна балакати що угодно, разом з тим ми робимо зло. В чому воно заключається? Ми зловословимо вище власті. Да? Ми не зловословимо, ми можемо, правда, зловословити. Або ми можемо бачити таких людей. Ну, якщо ми це робимо по невежеству ще, да, десь, то нам треба що? Глибоке покаяння. Чому? Тому що ми до цього йдемо, от ми якби розсуждаємо над цим. Значить, ми розуміємо, що це все від Бога дане, добре нам, людям дано. І Господь, коли шукати Господа чи шукати мудрості, то Господь не ховається, Він дасть. Тільки треба що? Чисте життя. І такими людьми вона обрітається. Якщо життя порочне в людини, да, гріховне, тобто там, вона любить якесь зло, воно ніколи мудрість такою людиною не обрітається. Є друга мудрість, душевна, бісовська, є хитрість, лукавство, підступи людей, да, які люди багато в цьому сприють. І так само серед начальників. Так чи ні? Чому? Тому що вони маючи добре, але використовують його в недоброму. Да? Син ну, Соломона, Раваам, да? Він мав від батька спадково добре, да? Від Давіда, те, що попередники не зібрали, але він це використав недобре. Да? Ну, разом з тим, ну, його якісь там речі були, поступки, вони людей дивували, тому що, ну, бо що це спадково, це дано йому було. Значить, до чого я якби, це все хочу сказати? Щоб ми не судили нікого ніяк передчасно, тому що ми не маємо на це ніякого права. Це право дано тільки для Бога. Тому що Він це все утвердив, і ці закони, вони діяльні, і ми через познання істини, ми розуміємо для себе, що не можна засловити вищих, не можна нікого судити, ніяк. Ми можемо не тільки, ми можемо і засловити, там, я бачу людей, яких возмущені, як так може бути там, і питається людям щось сказати, зупинити, неможливо зупинити. Тому що він ну, полон речами, ну якими? Ні, ти сповнений цим нечестям, злом, це не від Бога, ти противник Божий, ти хочеш обвинити Бога в чомусь, а себе оправдати. І, ну, к сожалению, люди можуть себе так вести, це невежди. Це люди, які ніколи не будуть мати успіху в житті. Про них написано в Слові Божому. Да? Вони злословлять високі власті. Це хто? Це люди, які поблудили. Вони заблудшили. Вони на своїх путях, вони самі собі боги, каже, їх жест дає їм відповідь. Тобто вони як розуміють, так і поступають, і вони вважають, що вони праві. Але вони не праві. І от ми читаємо за премудрість, да? От 8 глава притч, премудрість, за премудрість, такі тайні мироздання, і посередством цього ми можемо так далеко зайти, так інтересно це все розсуждати над цим. Я так думаю, ну а як же ми ж зараз такі прогресивні, продвинуті люди, да? І можемо не розуміти цих речей. І були люди, які в віках, в древності, да, які розуміли ці речі. Звідки це було дано? Від Бога. Люди знали, ми читаємо про Іова, і які відносини він мав з Господом, да, от, через віру, тобто він соприкасався. Ми дивуємося тому всьому, як він
ну, чув голос Божий, як він, і не він один, були в нього друзі, які так само мали мудрість, так чи ні? Мали мудрість, і так само вони розсуждали, і ці слова записані куди? Слово Боже. Тобто ми читаємо книгу Іова, і там багато інтересних речей по цьому поводу сказано. Значить, воно дається, і зараз так само дається, але незалежно від того, наскільки ми продвинуті, скільки ми набагато більше знаємо вже, да? Розуміємо вже. Але вся печаль в тому, що якщо ми поступаємо нечестиво, нам істинна премудрість не дається. Вона дається тільки тим, які живуть чисто, чесно, справедливо поступають. Тобто в усіх поступках читає, ну, желають себе вести чесно. Да? І це не просто, коли ми були різні люди, да? Різне життя було, ми прийшли до Господа, Господь нас прийняв, оправдав, прославив, посадив на небесах, покрив свою благодать, він назвав святими, назвав. Ми святі. Але по своїх характеристиках, ще, да, то, що живе в нашій плоті, воно ще не змінено багато в чому. Тобто ми покриті його благодаттю, дух наш відроджений, тобто наша совість відроджена. Слава Богу, тобто нам все дано для того, щоб ми стали праведні перед Богом через Христа. Через учення, яке Христос нам дає, він відкрив наш ум, і ми якби, на порозі такого великого благословіння. Тобто ми на порозі вічність, і ми можемо, ну, тут досягти щось великого. Ну, питання в тому, воно мені треба чи що? Ну, треба ж вибирати. Або тут, на землі, я хочу царствувати, да? Або я хочу царствувати за Христом, я маю сам вибирати собі. І, ну, Павло говорить, ви стали царствувати, но без нас. Да, він пише до церкви. Каже, ви стали царствувати, но без нас. О, якщо б ви в самом ділі царствували, да? Так, як треба царствувати. І він пише, як вони царствують. Оце царство таке, ну, кому таке царство потрібно, правда? Але вони стремилися до чогось більшого, вищого. Ну, я трошки на цьому, якби, зупинюся, вертаюся назад до Слова Божого, читаю 29-й вірш 8-ї глави притч. «Когда давал морю устав, чтобы воды не переступали пределов его, когда полагал основание земли». Про яке море тут говориться? Про всі моря, що тут на землі? Про яке море говориться? Звісно, не про ці моря. Говориться про щось вище і далі, бо що ще до основання землі сказано. Про ці води, про ці істочники, про ці холми вікові, про ці гори, які були відражені прежде. Да? І ми розуміємо, от інтересно, в книгі Єноха він теж описує, коли він в відіннях Божих ангел його, ну, повів, да? Він показував йому там всі ці теж істочники, там гори, там доліни, і там все воно наповнене, таке благословенне, і все таке хороше. Там, ну, настільки і він настільки восхищен, це чоловік жив до потопа, наскільки було гарно тоді вся природа, тоді так само благоухало все. І він ще пішов десь далі, і ще далі йому показано було, і він настільки був всім, ну так перейнявся цим, настільки таке благоухання, такі запахи. І він їх там питається, якісь, ну, запахи, сравнити з тими запахами, які були в тому віці їхньому. Тобто, якби, ну, так само, як ми зараз читаємо Писання, і ми читаємо, що вулиці будуть чистого золота, чи як чистого золота. Да? І ми собі думаємо, ну, як це може бути там чистого золота, вулиці, там, чи ще якісь там речі. Да? Нам воно трошки не зовсім понятно, тому що тут багато грязі на цій землі, багато всякого, і ми не можемо, нема з чим, ну, що поставити. Да, ну, так представити, але це, опять же, не буквально говориться нам все речі, тому що воно, і це за ці дерева, які там плодоносять, які плоди вони дають. І є дерева, які дають знання, да? Є дерева, які дають вічне життя, плоди його. Є різні дерева, і ми читаємо Слово Боже, навіть Біблію, ми читаємо, але для нас це так трошки, як написано, Бог юродством проповіді захотів спасти віруючих. І воно так, якби глупость так виглядає в очах такої, ну, розумної плоскої людини, тобто воно, кажеться, воно не може міститися. Але коли вникати в Слово Боже,
І оці речі, коли ми почнемо розуміти, оці, як воно все створено, і Слово Боже учить, каже, щоб ми шукали не то, що внизу, а то, що вгорі. Да? Щоб ми помишляли не про те, що на землі, а про те, що вгорі, так чи ні? І написано, щоб ми шукали, де Христос. Де Христос? Сів, одіснує престола величия на висоті, так? Да? Де він там сидить? Що йому належить? Що, куди ми йдемо і що ми там будемо робити? Да? І нас це має хвилювати чи ні? Ми маємо про це думати? Ну, Слово Боже говорить, що каже, що да, ми маємо про це думати. І скільки часу ми про це думаємо? Чи скільки времени ми проводимо в Слові Божому, і ми слідуємо Писання, і нам це інтересно, що там нас чекає. Ну. Значить, це те, що Слово Боже нас учить, щоб ми цього шукали. Але разом з тим, у нас багато забот. І в нас нема часу. Дякую Богу, що ми прийшли зранку, правда, послухати Слово Боже, там, може щось для свого серця взяти, то слава Богу, що так. Але коли ми не отримуємо пищі для нашого духа, да, коли ми не можемо духовно укріпитися, ми ж ходимо голодні. Правда? Коли людина голодна, вони що, мітуться. Каже, відкривають руку, вони насищаються. Сакрують, вони мітуться. Да? Тобто люди починають з голоду щось робити, не те, що треба. І так само духовна піща. Коли Господь нас духовно підкріпить в цій дорозі землі, да, ми можемо рухатися. І він якби вже в осі, там, 11 розділі, він говорить для людини такі слова. Я вам прочитаю. Осі, 11 розділ. Одинадцять чотири. Ну, я, прежде чем цей четвертий вірш прочитаю, я прочитаю попередній, щоб там трохи зміст. На зарі погибне цар Ізраїлів. Когда Ізраїль був молод, я любив його і з Єгипта визвав сина моєго. Звали їх, а они уходили прочь от лица их, переносили жертву Ваалам, чужим богам, и кадили истуканам. Это за народ Божий сказано. Дальше. Я сам приучал Ефрема ну, ходить, носил его на руках своих, а они не сознавали, що я врачував їх. Да? Як може бути так? Господь носив на руках, да? Господь врачував їх рани. Ну вони що, безсознательні, не осознавали, не розуміли цього. Да? Як печально, що Господь з нами так близько і так багато нам робить, і як печально не осознаватися і не розуміти цього, що Господь робить в нашому житті. Да? І як добре, коли ми це розуміємо і бачимо. И дальше, четвертый вирш. Узами человеческими влек я их. Есть узы разные, да? Но такой всякую тесноту, кажется, скопи теснота всякой душе человека, делающего злое, да? И Господь через всю тесноту влечет нас куда? До себя, на свои дороги, чтобы мы вразумилися, чтобы мы зупинились на своих путях, які впоследствии нічого доброго нам не принесуть, одну бідоньку і горе. Але ми упорствувати можемо, ми лучше знаємо, що нам треба. Да? Я з дітям щось говорю, а вони дивляться на мене і упорствують, і не хочуть покоритися, і послухатися, тому що вони лучше знають. Ну вже були попередники, каже, вже ж, ну, подивися в Слово Боже, подивися на тих древніх людей, які йшли, і вони говорять про якісь речі, послухай, прислухайся, нема часу. Їм треба жити, вони спішать жити. Узами человеческими влек я їх, узами любви.
Що ж це за узи такі, так? Наказання. А Слові Божому ми читаємо в Євреях, так написано, так? Наказання Господня не пренебрегай, ібо Господь, кого любить, того наказує. Б'єш же всякого сина, якого приймає, так? Якщо залишимося без наказання, то ми не законні діти і не сини. Так чи не так написано? А тут слухайте, ми кажемо, узами чоловічими влёк я їх, узами любви. І як плохо ж, коли ми цього не розуміємо, коли ми робчимо, коли ми недовольні, коли ми не розуміємо, що це ж Господня рука. Во благо нам, щоб нас навчити і справити по житті, щоб ми не робили глупих таких всяких поступків, не робили зла в своїй житті. Узами чоловічими влёк я їх, узами любви. Я был для них, как бы поднимающий ярмо через челюстей их. И коли Господь не даст, ты не мой ходиш, да? Але коли Господь підкриє руку, насити тебе, ти подкріпився, ми пройшли собрання, ми отримали пищу, нам хорошо, ну це ж від Господа чи від нас? Який хороший брат, слава Богу, дав йому Бог сьогодні слово, і я укріпився, слава Богу. Вся слава належить тільки Господу, не людям, не нам, щоб ми не превозносили один одного і не превозносились друг перед другом. Як би піднімаючи ярмо, ще лісь, тобто Господь дає, да? Говорить, будеш говорити. Не дасть слова, ну не що ти скажеш, будеш щось від себе там питатися, ну нічого ти толком не скажеш. Узами чоловічими влёк я їх, узами любви, і був для них, як би піднімаючий ярмо з челюстей їх, і ласково подкладував пищу їм. Тобто Господь подкладує нам пищу ласково, знімає з ярмо з челюстей, ми приходимо, у нас багато боротьби в житті, багато тісноти, це все узи любви Божої, Він влече нас до чогось, то що вгорі, не то що на землі, ні? І як добре, коли ми не сопротивляємося, не робчимо, не довольствуємо, а за все дякуємо. Да? Наказання Господня, син мой, що? Не пренебрегай. Ібо кого Господь любить, того наказує. Б'єш же всякого сина, який приймає. Ми прийняті Господом, так що? Ми покаялися. І Він нас вліче узами любви. Ну Він нас учить. Сину, не обіжайся. Тому що обіда – це зло. Молись і благословляй людей, які тобі боль доставляють. Сину мій, не робщи, не недовольствуй, тому що це зло в моїх очах. Переможися, за все дякуй, благословляй, молися за людей. А що ж тобі плоть робити, як вона постійно на душу напирає? Духом перемагай, на основанні Писання. Поступай так, і будеш мудрим чоловіком, будеш благорозумним, будеш правильно поступати. Коли? Я вже хочу все і зразу. Ну, так не буде. І Господь нас вліче. І от Він каже, Він їх водить, Він їх направляє, а вони не розуміють цього. Да? Я читаю попередні три вірша знов. На зарі погибне цар Ізраїлів. Восклицательний знак. Господь восклицає. Да? На зарі погибне цар Ізраїлів. Далі. Когда Израиль был юн, я любил его, и из Египта вызвал сына моего. Мы разумеем, что Христос, Йосип втік в Египет, да? Потом из Египта вернулся назад. Каже, с Египта вызвал сына своего. Звали их. Каже, пришел к своим, и свои не приняли его, да? Каже, звали їх, а вони уходили проч від лиця їх, від тих, хто кликав, пророків так само. І приносили жертву кому? Ваалу, мой Бог, мой дух, мой господин. Тобто переводиться ще так, що тобто, люди блукали своїм духом, вони не знали Господа і ходили своїми дорогами, блудно ходили. Він каже, вони не розуміли мене, Господь каже. Я їм це все давав, я їх благословляв, я їх направляв. А вони не розуміли, постійно вони виривалися з рук моїх. А ми не вириваємося, ні? Ми завжди слухаємося все, що нам Господь хоче сказати. Нам тільки тіснота чуть-чуть, ми одразу все.
Якщо ти, Господи, не даси, то я сам візьму. Ні? Я поїду, зароблю, я свої вопроси, я розберуся з цим то, я піду кредит візьму. Я рішу свої вопроси. Господь не дає. Чесноту допустив в житті, так? Для чого допустив? Може, життя своє треба переглянути, може обійти себе, може когось судимо, може когось осуждаємо, може ми десь обіжені ходимо, зло носимо в серці своєму. І Господь допускає дійсно, хоче вилічити нас. Він нас врачує, він наш лікар. Але ми упорствуємо, не покоряємося, тому що ми не можемо розуміти Господа. Ми його не знаємо. А що знати Господа? А знати Господа – це підкоритися йому, дякувати за те, просто взяти віру і це слово, і довіритися, і робити ці заповіді, виконувати, незалежно від того, що ти думаєш, бачиш, чи ти розумієш, чи що ти чувствуєш. А просто роби то, що написано. І це є любов до Бога. Да. Щоб послушання – лучше жертв. Да. Любов до Бога – це коли ми слухаємося то, що Господь говорить нам в своєму слові. Це саме лучше, що може бути для нас. Послушання. Звали їх, а вони уходили прочь від лица їх, переносили жертву Ваалам і кадили істуканам. Я сам приучав Єфрема ходити, носив його на руках своїх, а вони не сознавали, що я врачував їх. Єфрем, коли говорив, то всі піднімалися. Тобто, настільки, каже, його лук був благословений Господом, і слова, які сходили з його уст, вони були для людей, оживляли людей, вони були плодотворні для людей. Людям було то. Ну, Єфрем почав блудно ходити, заблудився. На своїх путях почав блукати, підійшла гордість, так, що вже мудрим став, розумним. Це Господь нас використовує, і всю славу ми повинні віддавати Господу. Коли ми розуміємо, що через нас трудиться благодать, то ми повинні казати, я раб, нічого не вартий, зроби все, що мав зробити. Всю славу і хвалу віддаю Господу моєму. Чого? Бо Господь дав тобі благодать, вона потрудилася через тебе, ти після того, там хтось тебе хвалить, а ти собі голову пустив і кажеш такі простенькі слова. Господь, я дякую, що ти мене сьогодні потребив, використав, я відчув це, бо це не я. Я відчув твою благодать, і я віддаю тобі належну хвалу, честь, подяку тільки тобі, слава тобі. А мені поможи далі йти за тобою, бо зараз буде що переплавка, ти будеш очищати, будеш переправляти мене зараз знову, будеш зі мною працювати. Мені буде погано після цього, що ти мене використав. Так чи ні? Так чи ні? Ну як? Звісно, буде погано. Бо що ветвь, яка приносить плод, він очищає, що більше принесла плода. А очищення, воно зв'язане з чим? З болью. З тим, що нам не нравиться. А ми, як люди, ми розуміємо це зовсім по-другому. Якщо Господь мене потребив, десь використав, да? Ну значить зараз подарки нам понесуть. Життя ж не устраюється у всьому. І ця людина нерозумна, ця людина не розуміє Господа і дій його, вона не розуміє. І от неопитна людина, вона йде і наказується, тобто вона не може зрозуміти. І часто люди своїм плоским умом, вони намагаються зрозуміти Бога і його дійствування в житті своєї. Ну, це не можна зрозуміти, це можна, це сатана тільки піде, каже, бачиш, ти ж такі діла тільки що зробив, а тебе, бачиш, принизили. Тебе ж на п'єдестал саме мали поставити. Ну так. Да. Вроді би по-чоловічеському, так, але. А по-божому ми розуміємо, що треба робити. Кам'ям донизу, смирися, чоловіче, воздай славу Богу і дякуй, що він тебе сьогодні як посудину використав. Став на полочку собі і жди, коли знов покличуть тебе. І знов десь використають. І очищайся, освічайся, приготовляйся, щоб завжди бути чистим. І хто буде чист від всього, каже, є посудина різна. Тобто, тут, щоб ми були посудиною в честі, то нам треба що? Утримуватися від всякого роду зла. Не то, що зло в моїх очах, а то, що зло в його очах. А що в його очах зло, написано в Слові Божому. Але образ Божий ми маємо в собі чи ні? Це совість наша. А тим більше ми маємо оновлену совість. Так? Це Бог в нас. Каже, Бог недалеко від кожного з вас, бо ви їм живете, рухаєтесь і існуєте. Тобто Бог є в нас, і нам просто треба йому що, покоритися. А хто мішає нам покоритися Богу? Чи Духу?
чи жити по внутрішньому чоловіку, чи по серцю поступати правильно, хто нам мішає? Плоть і кров, яка продана гріху. Тобто наше єство постійно, воно, природа наша, вона завжди противиться Богу. Він каже, як безсловесне животне, ведіме природою, приготовлене на уловлення і істребління, в злословії своєму істребляться. Тобто люди, які злословлять високі власті, можуть сказати, що їм добра не буде цим людям. І коли ми бачимо і бачимо, що людина, от вона говорить, вона не розуміє, що ми можемо в кротості підійти і сказати, чоловіче, будеш злословити владу, пропадеш. Не розуміє. Що я маю пропадати? Це вони хай пропадуть. А що я маю пропадати? Пропадеш ти. Тому що не можна злословити, хто злословить владу, чи злословить людей, то злословить їх творця. Так чи ні? То я хочу сказати, що Бог щось неправильно зробив, в нього нема неправди. Якщо ми щось не розуміємо, то це не значить, що Бога нема. Да? Це просто ми його не розуміємо. Але коли ми вникнемо в Слово Боже, закон совершенний, закон свободи, перебудемо в ньому, ми зрозуміємо ці речі, ми страх Божий получимо. Ми зрозуміємо, що цього робити не можна. Ми поки чуємо це слово, каже, що не можна засловити вищі власті. Да? І десь, коли ми починаємо говорити, ми можемо себе зупиняти. Чому, що хтось обличить нас, да, з боку, скаже, ну так, да, не треба. А чого не треба? Ми ж не розуміємо. Да? Просто не треба цього робити. Бо так написано. А щоб зрозуміти, чому не треба, треба внікнути. А коли ти внікнув, ти в такий страх прийдеш. Ти зрозумієш, Господи, наскільки це страшно ці речі робити. І ти починаєш каятися в своєму невіжестві, що ти цього не знав, не розумів, ти в цьому родився, в незнанні цьому. Да? Але через познання істини ти отримуєш істину свободи, ти розумієш, наскільки це опасні речі, коли внікнув. Бо так ми тільки знаємо, що не можна засловити вишивати. То й добре, то й слухатися, що не може. Але не завжди ми можемо довіряти Слову Божу, слухатися Його. І цього досить для нас, да? На перших, якби таких. Ну. Але далі нам треба вникати в Слово Боже. Вникаючи в Слово Боже, ми отримуємо істинну свободу від того, в чому ми були невіжі. І ми починаємо, розуміємо, що це дійсно для нас чревато послідствами недобрими. Значить, Господь і нас привлікає. Я вертаюся знову 29 вірш, 8 глава притч. «Когда давав морю устав, щоб води не переступали пределів його». Він дає морю устав. Для чого? Щоб він не переступав пределів. І на землі ми знаємо предел для моря, хто являється? Суша, да? І ніколи пісок не може перейти, тобто вони, каже, волни, які б вони великі, грозні не були, вони приходять до суші, і там вони розбиваються, там вони зупиняються, да? Там приділ їх, там границя є. Да? В морі є границя? Є границя. Так само є границя і вище. І за цю границю тут написано, «Когда давав морю устав, щоб води не приступали пределов його». Когда полагав основання землі. І ми беремо Іова, відкриваємо 38 глава Іова. І читаємо тут такі слова. Восьмий вірш. 38.8. Хто затворив Іова? 38.8. Хто затворив море воротами, коли воно історглось? Вийшло як би із чрева. Про яке море тут сказано? З якого чрева воно вийшло? Откуда воно історглося? Звісно, це не говориться про всі моря. Це говориться про щось більше, да? Сатана увлік за собою третю часть ангелів. Він історгся, він був в недрі очі, він вийшов, він там не зміг устояти. Якби рвотний рефлекс в людини, да? Коли людина щось не те з'їла, інородне щось таке попало, воно не добре щось. Да?
чи прострочений, чи що-небудь, і людина може, що бути рвота. Тобто організм її не приймає. І от воно вийшло, да, з нас. Тобто воно вже було в нас, ми з'їли його, але потім нам недобре стало, і ми його вирвали. Да? Ми його вирвали, так само вирваний був диявол. Так само він історгся, так само він не міг там бути більше, тому що в ньому неправда була. Да? В ньому неправда, і він історгся, і як би із чрева Боже він був видалений. І ця вся нечистота, яка з ним пішло, все пішло, воно ушло за ним. І третя часть ангелів, яких він увлек за собою, вони були історгнуті. І оце море, воно розійшлося во Вселенній. І йому поставлена границя. І цю границю поставив Бог. Да? І тут якраз описується про це, а 8 глава притч, вона якби доповнює. І вже нам більша картина. А є другі місця, які ще доповнюють. І коли от воно ще доповнюється, ти бачиш більшу таку картину. І воно інтересно. Воно інтересно розуміти, як воно там все відбувалося. І ми вже отчасти починаємо бачити і розуміти це. Оскільки нам Господь відкриває через Слово все, що ми маємо дарування приділене, Слово мудрості, Слово знання. Тобто це все для церкви, для нас, для нашого збудування. Для чого це? Щоб ми це розуміли, щоб ми до цього стремилися, щоб ми пізнавали. Бо є, ми розуміємо, що є як і дарування, так ми можемо що? І надбати це. Якщо ми будемо трудитися в цьому напрямку, ми можемо це мати. Хто затрив морем воротами, коли воно історглось, вийшло як би із чрева. Десятий вірш. І утвердил йому моє определення, і поставив запори і ворота морю, коли воно історглось, да? Поставив запори і ворота. Ну, що будемо шукати цим морях, які нас в них теж є ворота і запори. Ну так, да, в них є запори, чим вони на заперті? Піском, да? Сушею, скалами, скалістими берегами. Тобто є запори. І утвердил йому моє определення, і поставив запори і ворота, определення. Тобто он определил что-то о нас, о чем-то, о ком-то, да? Якесь є определення. І сказав, доселі дойдеш. Воно йде. Но він йому сказав, доселі дойдеш, от границя тобі. Волна йде, і вітер жене, вона йде. Да? Но вона дойде і зупиниться. Так чи ні? Які б вони волни великі не були, як би вони не шуміли і не бушували, вона дойде і далі не перейде. Господь положив приділ, і це зрозуміло для них. Що вони мають границю свого обітання. Але саме велике і прекрасне в цьому всьому, знаєте що? Що якби в глибині цього моря явився Христос і скупив все це, належить тепер йому, воно належало дияволу. А тепер воно все скуплено Христом і все належить йому. І прийде час, коли це всі враги, всі, вони будуть низложені в подножжя ног Христа. А подножжя ног його земля. І от ми, читаючи Слово Боже, ми якби починаємо більше бачити, і воно нас веде далі, це Слово Боже, і ми більше можемо зрозуміти. І каже, коли є облака, а 10 вірш, і утвердил йому моє определення, і поставив запори і ворота, і сказав, доселі дойдеш, і не перейдеш, і здесь предел надменним волнам твоїм. А нечестивое, как море, взволнованное. Нет мира нечестивым. Ибо они по временам выбрасывают или грязь из сердца своего. Да, там, что Яков пишет, каже. Да не сомневается такой человек, потому что сомневающийся подобен кому? Морской волне, ветром поднимаемый и развиваемый. Да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа. Человек с двоящимися мыслями, не тверд во всех путях своих. Тобто це все говориться в одному. І ми розуміємо, що в душі наші теж волни проходять, да? І обстоятельства життя – це теж волни, які проходять над нами. Тобто він каже, волни пройшли надо мною. Іона каже, да?
Чи Павел пише подане йому при мудрості, що невіжди к собственній своїй погибелі превращають писання. Вони не розуміють, про що він пише. Але воно все писання богодухновенне і полезне, воно все говорить і навчає нас про одне, щоб ми зрозуміли, щоб ми розібралися самі на собі. Щоб ми зрозуміли, що ми не так, як ми на себе дивимося, це набагато більше і глубже чоловік. І там вже, наприклад, якщо іслідувати чоловіка молекулярно, там оці всі, якби, і клітку, і все дослідити, то там дуже багато інтересного. Да? І так само, як досліджувати космос, то так само багато там інтересного люди знаходять. Але, іслідує Писання, ми можемо розуміти і чоловіка, зрозуміти, да? І що знаходиться там в космосі, і як воно все там движеться, і які там закони, і які там определення, і до якого часу воно все буде, і коли прийде кінець того всього, і коли небо звернеться як світок, і зірки поспадають, як смоковниця потрясаємо сильним вітром, і ми тако подивитися до гори, думаєш, ну що це таке? Так написано, так написано. Но Бог юродством проповіді захотів спасти віруючих, і це нам, віруючим, це воно нам належить, щоб ми це розуміли і знали. І коли в нас, ну якби ми маємо це розуміння, воно нам благо якесь доставляє душі чи ні? Плохо душе без знання. Ну, звісно, доставляє. Яке? Перше, наша душа успокаюється. Знаєте, коли людина щось не розуміє, не знає, вона постійно що? Вона постійно в пошуку, вона шукає, вона постійно в такому хвилюванні, переживаннях определених. Але коли людина знаходить, вона успокаюється. Да? Ну, нам треба спокій чи ні? Ми хочемо бути спокійними. Нам хочеться бути спокійними, нам хочеться мати мир в серці, нам хочеться тверде уповання мати на Господа, знати, куди ми йдемо, що нас там чекає. І коли ми оце внутрішнє таке розуміння цього маємо, то зовсім по-другому людина веде себе. «І утвердил йому моє определення, і поставив запори і ворота, і сказав, досілі дійдеш, і не перейдеш, і здесь предел надменним волнам твоїм». І далі ми там, наприклад, Іова 19, вірш, ми можемо читати там, «Где путь к жилищу света, и где место тьмы?» «Где путь к жилищу света, и где место тьмы?» И там дальше написано. «Ты, конечно, доходил до границ ее, и знаешь стези к дому ее». Оказывается, там тоже есть границы, да? Между тьмой и светом. И что? И есть дом. Там есть дом еще, да? Ну для нас, на наш плоский розум, це вообще такое читати, можна сказати, що тут написано, ні? Возмущення таке в людини. Людина люба візьме Біблію, почне читати, вона скаже, а тут вообще, тут, ну, вообще нічого понять не можна, що тут описується. Це вообще, ну, для розумної людини такі речі читати, вона... «Где путь к жилищу света и где место тьмы?» Ты, конечно, доходил до границ ее и знаешь стези к дому ее. Ничего себе Иову, правда? Він знає, а ми нічого не знаємо. А Іов знав, да? І Господь йому відповідає. Так. Це ж Господь говорить Іову, да? Ми читаємо перший стих цієї глави. Господь отвечав Іову із бурі і сказав, Господь говорить з Іовом, він йому все речі каже, ти знаєш це, ти доходив туди. А ми знаємо, ми туди доходили, ми доходимо туди через Слово Боже. Ми так само, будучи тут, нікуди не ходивши, можемо це зрозуміти. Але він йому далі говорить такі слова. Ти, звісно, доходив до границі Його і знаєш стези к дому Його. Ти знаєш це, тому що ти був уже тоді рожден, і число днів твоїх дуже велико. Значить, він же був народжений давно, да, оказується. А ми думаємо, що там, як Христос казав, тобі нема, ну 50 років ти вже Авраама знаєш. Що ти говориш там? Вже роки пройшли, ну сотні років, а він розказує нам тут, правда? А Христос знав, що говорив, да? А тут ще пише по отношенню Києва таке саме.
Ти був рожден уже, ну тогда. А ми ж рожденні скільки? Ми знаємо своє день народження, знаємо? Фізично, в тілі ми знаємо. Але ми знаємо взагалі, коли ми народжені. Я думаю, ми цього не знаємо і знати не можемо, тому що це сокрите. Хіба що нам Господь відкрив би, як Іову щось. Ну, Господь відкривав людям, да, які були ще до Христа далеко, як ми розуміємо. Хоча Христос був ізначально вже, тому що Він від начала. Где путь жилища света, где место тьмы? Ты, конечно, доходил до границы ее и знаешь стези к дому ее. Ты знаешь это, потому что ты был уже, ну, тогда рожден. И число дней твоих очень велико. Тридцать шестой вирш. Кто вложил мудрость в сердце или кто дал смысл разуму? Це те, про що ми так само там читали в притчах, і оці речі нам треба розуміти. Да? Нам треба розсудительне знання, щоб ми мали. Нам треба мати смисл в серці, нам треба мати мудрість в серці, нам треба ці речі мати. Для чого вони нам? Нам треба вникати в Слово Боже, закон совершенний, закон свободи. Прибуває в ньому, щоб ми були успішні в житті, щоб ми мали успіх в житті. Для того нам треба слідувати Писання. І якщо Слово Боже говорить, що ми повинні слідувати написання, то треба їх слідувати. А питання, як їх слідувати? І хтось каже, я віршик прочитаю з Біблії, ходжу цілий день над ним розсуждаю. Ну я не розумію, як можна один віршик, і що там можна розсуждати своїм плоским умом, ти можеш там розсуждати. Це добре розсуждати, коли ти вникаєш в Писання, коли ти углубляєшся туди, коли ти якийсь віршик прочитав, і на фоні цього віршика тобі починають відкриватися різні моменти, і в тебе знов жажда, і ти думаєш, коли ти знов зможеш взяти, уединитися і почитати Слово Боже, і пошукати там. Ну, ходити і там, ну, цілий день розмишляти над віршою, я не знаю, може так і можна.